Розкриття життєвого циклу ксеноморфа – це завдання від ліцехватів до дивного чорного слизу. Давайте зберемо цей пазл разом. В оригінальному фільмі «Чужий» зображений ксеноморф, який починає свій життєвий цикл як м'ясисте яйце, яке при наближенні випускає крабоподібного ліцехвата, який причіпляється до обличчя людини. Зрештою, ліцехват піде і назовні вирветься грудолом прямо з грудей жертви. Не пройде і кілька годин, як грудолом перетвориться на біомеханічного ксеноморфа з напівпрозорою куполоподібною головою і щелепою, що замикається. У продовженні «Чужі» представлені ксеноморфи з опуклими головами та додатковими захисними доповненнями на їхніх руках. Королева чужих також зображена у цьому фільмі та виробляє м'ясисті яйця кожні кілька секунд. У «Чужому 3» ліцехват використовує собаку або бика як жертву, внаслідок чого з'являється чотирилапий ксеноморф. Цей ксеноморф вперше з'явився з меншою кількістю біомеханіки, і тільки для цього фільму у нього відсутні спинні трубки. Куполоподібна голова з'являється знову, але менш прозорою. «Чуже воскресіння» показує ксеноморфів з довгими хвостами та руками, що ідеально для плавання. В результаті схрещування ДНК з'являється блідий клон-гібрид людино-чужого. Але навіть мама його не полюбить. У першому фільмі «Чужий проти хижака» ксеноморф є таким самим, як і Воскресінні, крім чужого, що має сітку на черепі. Цього разу ксеноморф стикається віч-навіч з хижаком, кульмінуючи народження хижно-чужого грудолома. У продовженні «Чужий проти хижака Реквієм» ксеноморфи знову повернули гострі голови. Хижко-чужий грудолом з попереднього фільму дозріває, внаслідок чого в нього з'являються риси хижака та чужого. У цих кросоверних фільмах говориться, що боротьба між хижаком і чужим тривала з часів Єгипту, що суперечить тимчасовій лінії наступного фільму, тож забудьмо про це. У приквелі «Прометей» йдеться про богоподібних істот, які називають себе інженери, і про чорний слиз, який якимось чином може змінювати ДНК. Андроїд на ім'я Девід забирає собі слиз і використовує її для того, щоб заразити вченого, який займається чимось важливим зі своєю дівчиною, і створює примітивного восьмиподібного трилобіта. Трилобіт росте і використовує інженера як жертву, створюючи гладкого чужого, якого звуть Деякон. «Чужий заповіт» показує рослини, які були заражені чорним слизом і почали створювати яєчні мішечки. Коли мішечки потривожені, то звільняються спори і вводяться в людину через всі отвори. Як тільки жертва заражена, то з'являється блудбастер, спочатку у формі чотирилапого, потім еволюціонуючи у двоногого неоморфа. Тим часом андроїд 9 продовжує експерименти зі слизом, змішуючи її з людськими клітинами та іншими містичними шматочками, щоб зробити яйце мішечок ксеноморфа та ліцехлопу. Він знаходить жертву і незабаром виривається невелика майже сформована версія ксеноморфа з експериментів. Воно виростає у високого і органічного ксеноморфа, що змушує всіх називати його протоморфом. Проте Девід працював за допомогою креслення, або його винахід невідомий. Але ось що ми знаємо, Рідлі Скотт по-любому випустить ще один фільм про чужого, який ще раз змінить життєвий цикл, і створення цього відео буде повністю марним. Анімація офіційно дубльована каналом «Розкажи це анімовано», ставте лайки і підписуйтесь, а також не забувайте підписатися на англійський оригінал Telet Animated за посиланням в описі або ж на кінечній заставці.